Компанія Boeing анонсувала виготовлення 14 морських патрульних літаків P-8 Poseidon для Канади та 3 для Німеччини. Згідно з американським законодавством, Військово-морські сили США уклали контракт з Boeing на початок виробництва 14 літаків P-8 Poseidon для Королівських повітряних сил Канади та 3 додаткових для німецького флоту. У листопаді 2023 року уряд Канади оголосив про замовлення P-8 Poseidon для заміни старих CP-140 Aurora, канадський варіант P-3 Orion, які перебувають на озброєнні повітряних сил понад 80 років. Держдеп США схвалив продаж цих літаків та супутнього обладнання у червні торік. Загальні інвестиції Канади в закупівлю нових патрульних літаків та пов'язаного обладнання, навчальних пристроїв та обслуговування становлять 10,4 мільярда канадських доларів або 7,7 мільярда доларів США. Перший P-8 для Канади планується отримати в 2026 році, а всі літаки, ймовірно, будуть доставлені до осені 2027 року. Повна оперативна готовність усіх канадських Poseidon планується до 2033 року. Покупка P-8 Poseidon може створити економічні вигоди для Канади у вигляді понад 3 тисячі робочих місць та приблизно 358 мільйонів доларів США до її валового внутрішнього продукту протягом 10 років. Після початкової закупівлі 5 P-8 Poseidon у червні 2021 року, Німеччина вирішила замовити ще 3 додаткові патрульні літаки у листопаді 2023 року, щоб загальна кількість P-8 для військово-морських Німеччини досягла 8. Перший літак буде доставлений у 2025 році. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.